Я отак лежав і от руку цією закрив, а цією тягнувся до вуха, і цей осколок, я не знаю, бо там що хоч летіло тоді. І цей осколок мені в руку, але я не дивився, бо я прижав голову і думав, блін, нема руки. Но подивився через десь секунд 5, дивлюсь, о, є рука, ну то все, хорошо. Військовослужбовець із Хмельницького Руслан Мокрицький говорить про поранення, яке отримав при виконанні бойового завдання на Луганщині в липні цього року, коли разом із побратимами закривав тил від росіян. Вони проламали лінію трошки і потрібно було відновити кусочок фронту, типу цього, який там, де вони могли би просочитися, скажімо, всередину до нас. Нині 31-річний хмельничанин на реабілітації. Прогулюючись між деревами, пригадує, як під одним із таких укрився в лісовій виїмці від ворожого удару. Вона не висока, ну не глибока, скажімо так, там сантиметр, не знаю, там 5-6, але це вже типа класно, що нижче рівня землі можна лягти. І я трошки туди, скажімо, сховався. Якраз воно і допомогло, бо якраз рука була на відстані. Якби я лежав просто на землі, то, мабуть, би і в голову мені залетіло. А так, живий, добре. Захищати Україну, Руслан розповів, пішов добровольцем у червні 2022 року в складі десантно-штурмових військ, залишивши в минулому власний бізнес – кав'ярні. Заряджений був на позитив в плані війни. Я ніколи не думав про там поранення чи там смерть свою. Хоч ну там мількали, але я не придавав цьому значення, бо ну був дуже багато раз так близько до неї, і дивно, що якось тільки рука в мене. Це й добре, що рука. На фронті в Руслана Мокрицького з'явилося нове захоплення. Став куховарити і знімати відео. Ти приїжджаєш з бойових? Ти відволікаєшся цим, і ще не тільки те, ще твої побратими, які з тобою, ми там собі, хто дзвонить жінкам, хто там, не знаю, подружкам, і що робити, скільки олії, скільки солі кидати. На реабілітації Руслан Мокрицький не полишає фронтового хобі. Пережиті емоції в найгарячіших точках воїн записує і викладає у власному телеграм-каналі. В одній з історій, яку назвав «Як я стресанув», описує ворожий штурм, в якому його товариш отримав кульове поранення. Пригадує, як по-чорному жартував, аби той лишався при тямі. Я його попросив, говорю, глянь там з тої сторони, типу, бо там ну, лізуть, скажімо так. Він каже, не можуть типу, рухатись. Я говорю, то заряджай патрони, бо ми ще двоє ляжемо. Говорю, тут давай заряджай патрони. А він так струває крові, крові руки. В крові патрони, в магазини в крові, він так суне ті патрони в той магазин, типу, а я весь час отак бігаю, гранати кидаю, стріляю. Читачі його телеграм-каналу ще не знають, чим закінчилася ця історія. Фінал він розповів Суспільному. Товариш, якому куля зайшла через рот у хребет, вижив. Нині він на реабілітації. Це стандартна історія, напевно, на нулю. Я не, це не щось там таке для мене. Це стандартна історія для тих, хто воює зараз там на самих таких гарячих точках. Можливо, і жорстче є. Ну, але для мене особисто, як для звичайної людини, через те я передаю ці емоції, що це було так трошки прям ого, жарко, скажімо так. Після відновлення, каже Руслан Мокрицький, продовжить боротьбу аж до перемоги України. Робив і буду робити максимально, щоб наша перемога стала ближчою. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.